і запрошуємо на програму англійської мови на кожен день. Цей урок англійської мови підготувало Канадське міжнародне радіо. Мене звати Григорій Гладій. У сьогоднішній програмі ви можете вивчати англійську мову за посередництвом пісні у виконанні канадських співачок Кейт і Анни Маккар. Співають сестри канадський дует Макгарнелл. Кейт і Анна Макгарнелл були дуже відомими пісенними композиторами, перш ніж стали виконавницями. Сестри Макгарнелл написали також «Heart Like a Whale», пісню якою успішно виступала американська співачка Лінда Ронстадт. Кейт і Анна Макгарнелл живуть у Монреалі, і їхня музика часто відображає їхнє знання двох мов. Вони часто писали і виконували пісні по-французьки і по-англійськи. Третя сестра Макгарнелл, Джейн, працює як імпресаріо для інших двох, а також іноді дає музичний супровід, як на концертах, так і під час студійного запису альбомів. Сьогодні мені допоможе пояснювати слова пісні Клер Шапіро. Hello! Today's song is called Love Over and Over and Over. Люблю знов і знов і знов. Ця пісня трішечки сатирична. Кейт і Анна Макгарнелл розважається штампованими фразами і умовними висловами пісень про любов у стилі рок. Розглянемо слова пісні. I could say love over and over and over. Я можу знов і знов і знов говорити «люблю». Вона глузує із повторів, які зустрічаємо у популярних пісенних словах про любов. I could say baby, baby, baby. Я можу повторювати крихітко, крихітко, крихітко. Дійсно, це часто повторювані слова. I could say baby, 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 till my tongue spirals out of my head. Я можу повторювати крихітко, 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 аж поки мені не виплине язик з голови. Дійсно, дивні слова маєте. Коли ніхто не заглядає. When there's no one looking over my shoulder. Коли ніхто не заглядає, коли за мною ніхто не спостерігає. I like to write rock and roll. Я люблю писати rock and roll. But it doesn't always hang together. Але воно не завжди лігається докупи, не вдається, не звучить добре. So what do I know? Отже, що я можу знати? So what do I know, or anyone know, about love? Отже, що можу я знати? Хто-небудь ще може знати про любов. Тепер послухайте цю частину пісні ще раз, а потім наступну частину. Англійської мови на кожен день, яку уклало канадське міжнародне радіо. Сьогодні ми викладаємо англійську посередництвом пісні канадських виконавців Кейт і Анни Макгарнелл. Пісня називається «Love Over and Over and Over». Розглянемо слова другої строфи.
сестри МакГарріл співають. You ask me how I feel. Запитався мене, як я себе почуваю. I said my heart is like a wheel. А я відповіла, моє серце як колесо. Це наступна запитання іншої пісні, яку Кейті Анна МакГарріл написала для Лінди Ронстадт. Why don't you listen to me sometime? Чому ти до мене іноді не приєднаєшся? Вона, здається, думає, що головне – сказати щось одне одному. Суть кохання не можна знайти в популярних піснях, ані в літературі, як вона про це каже далі. I've walked upon the moors. Я ходила вересовими полями. Вересові поля – характерні для географії англійської сільської місцевості. Це порослі травою і вересом горби і мочарі. On many misguided tours. Не раз і заплутаними стежками. I've walked upon the moors on many misguided tours where Emily, Anne and Charlotte poured their hearts out. Я ходила вересовими полями, не раз і заплутаними стежками, де Емілі, Енн і Чарлот виливали свої серця. Емілі, Енн і Чарлот – це були сестри Бронт. Бронти були відомі англійські письменниці, їхньою темою – це кохання. А знаєте, є ще щось цікаве в тому, що в цій пісні згадуються сестри Бронти. Були це сестри Бронти, які були письменницями, а тут є три сестри МакГарріл, які співають і пишуть пісні. Здається мені, що це правильно випадково. Як би там не було, слухаємо пісню далі. And what did they know? І що знали сестри Бронте? What could they know about love? Or anyone know about love? Що могли вони знати про кохання? І що хто-небудь інший міг знати про кохання? Over and over and over. Baby, baby, baby. Till my tongue spirals out of my head. Люблю знову і знову і знову. Крихіт по крихіт по крихіт. Аж поки мені не витягне язик з голови,